Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема нашого. А розгорни зошит. Запиши сьогоднішнє число та, будь ласка, пропиши каліграфічну хвилинку. Вона зображена на екрані. Ну що, готові? Продовжуємо працювати далі. Наступне спробуй самостійно виконати. Ну і що, давай перевіряти. 87 ми розклали на 2 зручних доданки. 60 та 27. 60 поділити на 3 буде скільки? 20. 27 поділити на 3? Звичайно, 9. Нам тепер треба додати 20 плюс 9 буде 29. Молодець! Отже, якщо ми 87 поділимо на 3, отримаємо 29. Задача. Потяг рухався зі швидкістю 70 км на годину. До зупинки він був у дорозі 3 години. Решту шляху після зупинки він подолав з тією самою швидкістю за 2 години. Яку відстань подолав потяг? Будь ласка, побудуйте схему до задачі та розв'яжіть її. Що нам відомо про потяг? Що його швидкість була 70 км на годину. Скільки він був у дорозі до зупинки? 3 години. Що ми можемо дізнатися, знаючи ці дані? Молодці, ми можемо дізнатися, скільки ж він проїхав за 3 години до зупинки. Що нам відомо наступне? Що решту він подолав з цією самою швидкістю. Швидкість залишається, тобто 70 км на годину, але вже за 2 години. Далі, в другій дії ми можемо з вами знайти, скільки ж буде решта, те, що він проїхав після зупинки, а потім додати цю відстань першу і другу для того, щоб дізнатися, яку ж відстань він подолав всього. Давайте розглянемо розв'язання цієї задачі. Ми спочатку можемо зробити або так, як ми з вами розібрали, або можемо зробити таким чином. Додати спочатку час, тобто 3 плюс 2 дорівнює 5, і 5 помножити на 70 буде 350 км. Отже, 350 км – це відстань, яку подолав потяг. На поєдинок зі змієм Кирило Кожем'яка біг 6 хвилин зі швидкістю 160 метрів на хвилину. На зворотній шлях він витратив 10 хвилин. На скільки метрів за хвилину зменшилася швидкість Кирила Кожем'яки? Давай подумаємо, що відомо про першу швидкість – 160 метрів на хвилину. Скільки хвилин він біг? Він біг 6 хвилин. Що ми можемо дізнатися, знаючи дві ці дані? Ми знаємо, скільки ж можемо дізнатися, скільки ж він біг за 6 хвилин. Далі нам потрібно дізнатися про зворотній зв'язок. Так, тобто зворотній шлях, коли він біг назад. На зворотній шлях він витрачає 10 хвилин. Тобто, якщо ми знаємо, скільки ж він метрів вже пробіг в одну сторону, так? І коли ми знаємо, скільки ж він буде бігти в другу, відстань не зміниться, в нас зміниться тільки час. І коли ми з вами розділимо відстань на цей час, ми дізнаємося швидкість. Коли ми знатимемо швидкість, далі ми можемо із вами вже визначити, на скільки ж метрів за хвилину зменшується швидкість Кирила Кожем'яки. Давай розглянемо цю задачу. Розглядаємо. Перша дія 160 множимо на 6 буде 960 метрів. Це довжина шляху. Друга дія 960 поділити на 10 дорівнює 96 метрів за хвилину. Це швидкість на зворотньому шляху. Наступне. 160 віднімаємо 96 і в нас дорівнює 64 метри на хвилину. Далі можемо з вами сказати, що ми відстань нашу
знайшли спочатку, далі ми знайшли швидкість на зворотньому шляху, а потім поглянули в останні дії, наскільки ж зменшилася швидкість Кирила Кожем'яки. Ми можемо сказати, що швидкість Кирила Кожем'яки зменшилася на 64 метри за хвилину. Будь ласка, склади вирази і обчисли їх значення. Напиши МД і запиши тільки ці вирази. Різниця чисел 200 і 33 збільшити 15 разів. Різницю чисел 200 і 33 збільшити 15 разів. Наступне. Сума чисел 1145 і 1735 поділити на 40. Сума чисел 1145 і 1735 поділити на 40. Наступне. Добуток числа 175 та добутку чисел 8 і 9. Добуток числа 175 та добутку чисел 8 і 9. Давай перевіримо. Різниця чисел 233 збільшити 15 разів буде 2505. Сума чисел 1145 та 1735 поділити на 40 буде 72. Добуток числа 175 та добутку чисел 8 і 9. Знаходимо добуток. 8 множимо на 9 буде 72. 175 множимо на 72 буде 12600. Задача. Два друга каталися на роликах по спеціальній доріжці завдовжки 800 метрів. Вони виїхали одночасно від протилежних кінців доріжки і рухалися з однаковою швидкістю – 200 метрів за хвилину. Через скільки хвилин вони зустрілися? Давай подумаємо, що відомо про їхню швидкість? Швидкість 200 метрів за хвилину. Що ми можемо дізнатися в першій дії? Ми можемо дізнатися, скільки ж вони обох проїдуть за одну хвилину. А що далі зробити? Правильно, весь шлях треба поділити на швидкість їхню загальну. Отже, давай розглянемо розв'язання цієї задачі. 200 множимо на 2 буде 400 метрів за хвилину. Це швидкість обох. 800 ділимо на 400 дорівнює 2 хвилини. Отже, відповідь – вони зустрінуться через 2 хвилини.